Нині Посмілля завершили роботу щодо ремонту вуличного освітлення. Як тільки звільнилась відповідна бригада СКП «Комунальник», за дорученням міського голови Сергія Ананка, управління ЖКГ замовило таку послугу, як відновлення освітлення на прибудинкових територіях багатоповерхівок. Серед числа перших з такою заявкою звернулась ОСББ «Богданівське-36». У нас на протязі кількох років освітлення в будинку, біля будинку території не було. Тому мешканці були незадоволені в зв'язку з тим, що під час темного часу періоду у нас дуже багато мешканців працюють і в нічні зміни, і все, і добратися до будинку було дуже тяжко. Тому вирішили поставити питання до членів правління, і на зборах членів правління вирішили звернутися до управління ЖКХ. І ось сьогодні Ігор Васильович приїхав своєю командою для вирішення цих питань. Ми дуже вдячні і управлінню ЖКХ, і місцевій владі за те, що погодилися на наше звернення і виконали ці роботи. Наразі бригада СКП «Комунальник» виконує ремонт освітлення на прибудинкових територіях у районі Богдана Хмельницького. В управлінні ЖКГ запевняють, що готові приймати заявки від голів ОСББ і інших мікрорайонів. Перед цим зроблено вже було відновлено освітлення на 40 років перемоги. Це 4-й, 6-й, 8-й будинок. Зараз перейшли сюди, до 36-го. Тут замінено, плануємо замінити 7 ліхтарів. Що це нам дає? Це дає нам, в першу чергу, мешканці будуть задоволені. Далі це дає економію для бюджету місця, тому що оці старі ліхтарі, які тут світили, співвідношення до нових іде 1 до 5. Тобто один старий ліхтар споживав так, як споживають 5 нових ліхтарів. Працюємо, стараємось працювати, реагувати на звернення від голів ОСББ. Наскільки багато їх зараз вже таких звернень? Зараз 20-й номер, 22-й звернувся, 51-й Богдана Хмельницького звернулися до нас. Зараз, а яка ситуація в інших мікрорайонах? Така сама. Теж є заявки? Люди звертаються, і хотілося б і через засоби масової інформації повідомити, що є така можливість, звертайтеся, будемо приїжджати, будемо вирішувати проблеми прибудинкового освітлення. Обов'язково звернення. Чому звернення? Із-за того, що проживає безліч мешканців, комусь подобається, що тут є освітлення, комусь воно світить у вікно, там світить в очі, заважає спати, це негатив. І так далі, і тому подібне. Це колективне рішення мешканців повинно бути? Так, це повинно бути колективне рішення мешканців. Звертати з усіма заявками потрібно в управління ЖКГ, наголошує посадовець. Принагідно голова ОСББ озвучує і інші потреби, що виникають у багатоповерхівках, з якими мешканці самотужки впоратись не можуть. Є побажання ще, щоб все-таки звертали більше уваги для ОСББ і вирішували не тільки питання освітлення, але і інші питання, які стосуються ремонтів, під'їздів, ремонтів мереж, тому що мережі теж в поганому стані. Тому програма, яка раніше працювала 50 на 50 або 50 на 70, на даний час заморожена. Хотілося, щоб вона була відновлена. А взагалі діалог є у вас з управлінням ЖКХ з міського? Так. При першому зверненні, я ж говорю, ось зараз тільки звернулися і зразу прийшла допомога. Питань немає. Але для цього ще потрібні якісь кошти, тому що якщо будуть кошти в бюджеті, так як мені повідомили, тоді будуть виконуватися роботи.